нашій студії гість, директор Макарівського районного історико-краєзнавчого музею Віталій Гець. Доброго вам ранку. Доброго ранку. У нас сьогодні взагалі день такий в країні, да, день пам'яті та примирення. Взагалі хотіли дізнатися, по суті, для чого, да, започаткований цей день і що, зрештою, да, мається на увазі під цією назвою, да, День пам'яті та примирення. 8 травня, як День пам'яті і примирення, започаткований був ООН у 2004 році. І основною ціллю було, напевне, представників ООН, Організації Об'єднаних Націй, вшанувати не лише солдатів, які були учасниками Другої світової війни, які приносили мир на полях Другої світової, але й згадати ті категорії населення, які, можна сказати, за радянських часів були забуті, або які залишились, як прийнято говорити, на обабіч дороги Другої світової війни. Це такі категорії, як остарбайтери, люди, які були вивезені і в Німеччину, і на схід Радянського Союзу, ті, хто залишились в окупації. І тому для нас, для істориків, це 8 травня став День пам'яті і примирення саме для того, щоб згадати тих, хто, не будучи на полях Другої світової, робив все, щоб мир прийшов у нашу домівку. Скажіть, будь ласка, а чому саме в Україні почали святкувати його тільки з 2014 року? 2015-му в квітні був прийнято так званий пакет декомунізаційних законів, де і був закон про 8 травня на державному рівні. А чи доречно до прирівнювати це до декомунізації? Ну, так воно в нас так в Україні і склалося. Чому? Ну, тому що це не тільки для України проблема, це була проблема і для всіх пострадянських держав, і для нашого сусіда Росії до сих пір, що з радянських часів у людей заклалося, що ось ми святкуємо 9 травня, День перемоги, і все. А насправді вся Європа святкує, у неї навіть в резолюції ООН сказано, що є День пам'яті і примирення, а 9 травня – це День перемоги. Чому це тоді не вихідний день? Сьогодні. Ну, це вже пізніше буде на державному рівні визначатися, чи 8, чи 9, чи 2 дні робити вихідних. Але коли вже пройшов ось цей пострадянський синдром і Україна стала готова, і, ну, ще не більшість, можливо, але половина населення України стала готова до того, що закінчення війни проти Німеччини – це не лише свято, коли ми повинні чути салюти, а цей день, коли ми повинні згадати, хай там хвилиною мовчання чи іншим способом тих, хто поліг не на полях. І ось прийшов час, і швидше за все, що саме прийшла пора зробити цей день в Україні. Слухайте, ну я погоджуюсь повністю зі словами. Абсолютно, абсолютно. Мені здається, що це, ну, настільки доречна історія, що ми весь цей час, і знову ж таки впродовж часів Радянського Союзу, да, забували взагалі от про такий момент про вшановування тих людей, да, про їхній подвиг. Так ось давайте, мабуть, докладніше про цих людей, які поза полями битви, да, які теж. Да, давайте пояснимо нашим глядачам, хто такі взагалі остарбайтери, чому да, про них сьогодні згадуємо. Ну, це коли Німеччина прийшла сюди, на територію України, Київщини, роботи тут людям місцевим не було, але на окупованих територіях залишилась дуже велика маса людей, які не змогли бути евакуйовані, тому що Радянський Союз насамперед евакуйовував тільки тих, хто їм був вигідний, це комуністичне керівництво, а звичайні рядові люди, селяни, залишились на окупованих територіях. Постільки працювати не було де, то коли у січні 42-го року німці дали оголошення, що можна поїхати до Німеччини, до Третього Рейху і заробити великі кошти, плюс родина твоя, яка залишиться тут в Україні, буде додатково отримувати кошти, люди зголосилися їхати. І 22 січня з Харкова, а потім 28 січня з Києва поїхали перші ешелони добровольців. Це було добровільно? Да, це було, перші два ешелони були чисто добровільні, тому що люди шукали, де знайти кошти для похарчування. Але вже потім з Німеччини стали приходити листи, де люди пишуть, що того раю, якого нам обіцяють в оголошеннях, немає. Що якщо мені пощастило, я потрапив до пана і працюю в сільському господарстві, то я ще нормально себе почуваю. А якщо я потрапив на завод, то роботи неможливі і краще залишайтеся вдома. А чи могли вони потрапляти потім назад до батьківщини? Були люди, були випадки, які тікали і поверталися назад. Тобто потрібно було тікати, при тому, що вони якби... Але якщо їх приймали, то напевно вже тоді... Їх вже чекали табори, в кращому випадку вугіль.
гіршому їх і могла чекати смерть. Одиниці, але так, щоб добровільно повернутися, це, до речі, ще з радянських часів, мало хто забуває, що ті робітники, які з України, 3,5 мільйона робітників, які були вивезені з України на Схід, вони так само зі Сходу Радянського Союзу не могли повернутися добровільно сюди. Тобто і ті були примусовими робітниками, і ці стали примусовими робітниками. Скажіть, а потім було ж примусове вивезення після так, того, як... Перші десь два ешелони були добровільців, добровольців, а потім, коли прийшли листи, коли вже стало відомо, в яких умовах доведеться працювати, люди стали уникати цього вивезення, тому що і тут грошей не платили, і там умови були важкі. І тоді це взяло, набрало форми примусового вивезення. Тобто людей зганяли. Ну, їм не було куди діватися, виходить. Ну, хто лікарі допомагали, виписували довідки, по яким молодь могла не їхати, зазначали, що в нас там у неї травма, вони можуть не працювати, або десь тікали в ліси, переховувалися, або були випадки, які з ешелонів вже втікали. Ось у нас у Київській області є відомий письменник Петро Сиченко, вже зараз його в живих немає. Він втік з ешелона, його везли на примусові роботи. Він також був остербайтером. Да, мав бути остербайтером, але він ще встиг вийшло, на території України втекти з ешелону і перейти в партизани, і бути в партизанах. А скажіть, а чи багато взагалі в Макарові таких людей? Ну, які ще залишилися і які змогли врятуватись тоді? Взагалі, чого виникла в нас в Макарові трішки така передісторія, ця тема. Я шукав свою родину, бо в мене в родині були не мої рідні, а двоюрідні так і рідні, теж були остербайтерами. Mm-hmm. В мене така цікава історія, що три сестри були примусово вивезені. Це були, виходить, мої тітки, а за ними поїхали батько і мати, тому що вони дітей своїх не захотіли залишати. І я, шукаючи документи цих людей, тому що в радянські часи про цих людей забули, про них не говорили, їхній пакет документів, які могли бути, осіли в архівах і їх не досліджували. І я, шукаючи документи своїх рідних, раптово натрапив в архіві Київської області на листи примусових робітників, які не дійшли до родин. Тобто вони написані в серпні-вересні 43-го року, 75 років назад. І сюди вони потрапили в листопаді місяці, через два місяці, коли вже прийшла радянська влада. А радянська влада вирішила, що не потрібно ці листи вручати, тому що це листи з ворожої території. І ці листи оці... Серйозно? Ну, да. але ж це наші люди писали. Ну, і ці листи там... оціли в архіві, і їх ніхто не знав. В архіві знали, що вони є, але ними не користувалися. І я ось буквально два місяці назад ці листи знайшов, домовився з керівництвом архіву, ми їх откопіювали, і завтра в Макарові ми будемо... Ми знайшли, хай з Макарова я знайшов 103 листа, це 71 родина, і завтра ми будемо вручати понад 30 листів із них, 13 родин отримають листи, які 75 років не йшли до них. Не до... Це настільки... У мене мурашки по шкірі зараз. Дайте собі уявити, це просто такі, як прям, ну, не знаю, повернення, знаєте, в минуле, але ви прямо реалізовуєте прямо зараз. Да, 75 років пройшло, і, це... і серед тих, кому буде лист повернути, це саме така людина, вже вчора навіть ми на радіо «Культура» з ним спілкувалися, це герой України Анатолій Паламаренко. Uh-huh. Його сестра була остербайтером, і вона написала три листа додому, вони не дійшли. Вона рік назад померла, півроку назад померла. Боже. І оце завтра ми йому будемо вручати листи. Це він говорить, як він вчора на радіо сказав, душа сестри знову поріднилася зі мною. Ну, це дуже такі, знаєте, чутливі історії. Так, дивіться, оця історія з цими архівами, це в кожній області ось такі архіви існують? Я 100% гарантії сказати не можу, але Київщина однозначно в архіві Київської області. Я думаю, що в кожній області. Просто немає людей, які цим займаються. То, в принципі, можна буде знайти, кожна сім'я може знайти. Ну, не кожна, кожна друга, скажімо так. Кожна друга десь може знайти листа свого рідного. І хто писав, і от знову ж повертаючись до макарівських листів, 103 листа, із них 25 листів, це четверта частина, сестра Надія Ковбущенко писала брату Роману Ковбущенку. Лист перший датується травнем 42-го, останній вереснем 43-го. Родину ми до сих пір не знайшли, але в першому листі Надія пише, що мені дозволили на заводі писати два листи в місяць. Тобто, якщо взяти, що її листи датуються роком, і 25 листів, тобто це всі листи, які вона написала. Тобто родина
швидше за все, ні одного листа від неї так і не отримала. І якщо ми знайдемо родину, це для них буде взагалі історія. Ще одна родина, ось буквально я вже підходив до вашої студії, зателефонували, побачили, я в районній газеті, ми дали список тих, хто писав, кому писали. Зателефонували онуки, що про діда нічого не відомо, і тут вони прізвище дідуся побачили. Це теж завтра для них буде перший лист, який вони за 75 років про дідуся дізналися. І хоч дізнаються, яка його доля, бо він з Німеччини тоді не повернувся, і родина не знає, де він дівся. А от, до речі, про людей, які не повернулися. Багато людей залишилося там, на території Німеччини, які були примусово вивезені? Ну, вважається, як з України взагалі на примусові роботи було вивезено 2 400 000, і з них повернулося додому десь 1 800 000. 600 тисяч не повернулися. Причини неповернення – це було три причини. Було перше, це люди одружилися. До речі, з моєї сім'ї, оце, що я згадував, одна із сестер одружилася і виїхала до Франції, вона сюди не захотіла повертатися, тому що боялася, що не пройде перевірки. Третя частина неповернутих – це ті, хто загинули, тому що дійсно умови були важкі, і багато хто загинув, прямо працюючи на заводі. Знову ж таки, моя родина, одна із сестер померла від туберкульозу, не повернулася в Німеччину. Тобто, на прикладі однієї родини навіть можна вивчати. І третя частина проходила перевірку. І були люди, які не прийшли перевірку. А що за перевірка? Радянські спецоргани кожного, хто був на примусових роботах, заганяли. Не пропустили вже тут? Да. Щоб їх і вони завербували? Чи їх не завербовували, чи вони не співпрацювали з німцями. І їх назад відправляли? Ні, якщо вони не проходили перевірку, їх відправляли до Сибіру. І вони німецький полон, так званий, змінювали на радянські табори. І ще була така група людей. Скажіть, будь ласка, де знайти цей архів, щоб люди могли, наші глядачі, могли також долучитися до цього? Ну, якщо... дізнати свою історію. Якщо говорити про архів Київської області, то це буквально ось 3 чи 4 будинки від вашого центру. Серйозно? Да. Мельникова, 42 і 38. Це архів Київської області, і там фонд листи примусових робітників. Чи туди може потрапити будь-яка людина? Треба писати запит, чи так, запит так, потрібно писати? Якщо дослідники, так як я, як директор музею, то я маю доступ просто лист від закладу. Якщо хтось шукає своїх рідних, то просто показує документи, що він шукає своїх рідних, і відповідь на ці листи йде. Слухайте, це дуже цікава тема. І справді, наскільки благородно з вашого боку, що ви зайнялися такою справою. Ми навіть хочемо долучитися до цього, якось, можливо, можливо, якщо і ми, і я маю на увазі, і ти маєш на увазі, і глядачі, які зараз нас дивляться. Думаю, зацікавило багато кого. Що, ми маємо на увазі те, що, можливо, якщо там глядачі зацікавилися, вони зв'яжуться з нами, ми їх переведемо до вас, і або якось об'єднати, знаєте, давайте ось ці співпрацювати, тому ці що контакти. Ви робите благородну справу. Абсолютно. Поки що в мене архів тільки Макарівського району, але якщо говорити, якщо є глядачі, будуть з Макарівського району і зацікавить, то можу сказати, що ми завтра вручаємо листи Макарова, але в мене ще є копії листів, близько десятка сіл Макарівського району, і якщо хто-небудь з цих сіл захоче співробітничати, будь ласка, хай через вас зв'язується. Я складаю списки рідних, які згадуються в листах, надаю ці списки, і потім пошуки рідних йдуть. Є села, де дуже швидко шукаються рідні, в Макарові дуже важко йдуть пошуки, але хто хоче долучитися, я завжди готовий до співпраці. Добре, дякую вам. Глядачі, ви можете написати нам у Фейсбуці, ми обов'язково відповімо.